вперше виступає на цій сцені. Каже, коли вибирали сьогоднішній репертуар, згадали, що наш День міста збігся з іншим святом. Завершали наше виступлення «Мелодія з Коріка». Сьогодні день українського кіно, так от наш праздник совпав з таким замечательним днем, поэтому в честь этого мы исполнили мелодию с кинофильма «Высокий перевал». А Наталя не вперше співає на вуличних заходах. Каже, для академічного вокаліста такий виступ – невеликий екстрим. Тому що, ви знаєте, от вітер дує, в рот задуває вітер, і дуже трудно от щось десь виговорити. Публіка везде хороша, везде виконавців з задоволенням слухають, раду зустрічають. Глядачі концерту задоволені, кажуть, якби частіше влаштовували такі заходи, вони із задоволенням приходили послухати якісну музику. Це дуже цікаво. Это как бы совсем другого плана музыка. И особенно нашим детям как бы нужно прививать любовь к искусству. Мероприятия важны, но самое главное, чтобы был мир. Самое главное это. И когда мир, конечно, музыка будет действовать благоприятно, успокоительно. Ближче до вечора виступить симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії та театр опери та балету з театрально-концертним дійством. Захід триватиме до 21:30, тож ви ще встигаєте насолодитись класичною музикою. Автна Чуприна, Сергій Сивко. Деталі.